У селі Довому станом на 13-ту годину з-під завалів частково зруйнованої внаслідок російського обстрілу 4-поверхівки рятувальники дістали тіла ще 2 людей. Кількість загиблих зросла до 4. Роботи ускладнювали з тим, що під завалами могли бути живі люди, каже речниця ДСНС Вероніка Бахал. Шукали сім'ю, чоловіка та жінку, які, за попередню інформацію, переселенці. Була інформація, що вони там мешкали. І ми їх шукали. От і шукали вчора, всю ніч шукали. В принципі, біля 36 годин тривала рятувальна операція. Про стан 3 травмованих мешканців зруйнованого будинку розповіла медична директорка Олена Дубік. Почувається дуже добре. Як я вам казала, жіночка вийшла із наркозу. Лікування отримуючи. Стан вже перейшов із важкого в середній ступені важкості. Чоловік видно про задовільний стан. Жінка переведена в терапію, там теж все за задовільним. Отримуючи лікування, а їй йдуть на поправку. Наразі на місці ракетного удару рятувальники продовжують розбирати завали зруйнованого будинку. Загалом рятувальники розібрали 74 тони будівельних конструкцій, додає Бахал. Нагадаємо, вчора близько півночі армія РФ завдала 4 удари по житловим кварталам Селідового. За словами речниці прокуратури Донеччини Анастасії Медведєвої, росіяни били з зенітно-ракетного комплексу С-300. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.